То я собі полюбила Петрунця з долини. Петро казав, що ми купит кожуща з козини. Ой, вічка, мої вічка, і без те викопали. Чому ви сяй не дивили, кого ви кохали? Високі полонині полотно білила, заплати мій паробочку, за що б тя й любила. Цілував ня і мімелійка, й губки прилипали, тепер мені його губки від серця й відпали. Я весела і напівсила в хаті та й на дворі, чий теперся вивішають ворожійки мої. Веселамся й уродила, та й весело взину, то я свою і натурицю нігде не покину. А ти біла, і ходи сюди, а ти чорна, стій там, до білої мене бері, до чорної йду сам. Я молода, хоч чорнійка, зато веселійка, а та біла сумна ходить, як нічка темнійка. То я тобі, мамцю моя, нігде не віддячу, що знядала й за такого, що цілий вік плачу. Я била з ней, мамцю моя, в купелі втопила, то була сею богойка, царство купила. А била з ней, мамцю моя, в купелі заляла, то я била й молодика, не знебідувала. Ой, бідую, бідую, з малої дітини породила й мене мати такої години. Ой, би я й молодійка, вмираю, вмираю, на постелі крижом лежу, на хлопців моргаю. Ой, баба й умирала, і попася питала, чи буду на тамтім світі під хлопів лягала. Ой, не дай, Боже, не дай молодо вдовіти, на горазду й не зазнає тайні діти. То би діти, мої діти, краще було в літі, хоч їстися й не наїли, то стеся й загріли. То я діти й годувала, діти мої діти, а дітися й загадали, де ж мене задіти. А дітися й загадали, де мене задіти, за коменом темний угол, там буду сидіти. Ой, діти, мої діти, я діти, діточки, бемся сім раз віддавала ви все сиріточки. Бемся сім раз віддавала, я восьмий не буду, гріхи мої не спасені, то вася й не збуду.